Новий кінець світу, але вже по сусідству з Одесою. О 10 ранку все місто Чорноморськ залишилося без електроенергії. Знеструблено також і місцевий порт. Енергетики повідомили, що сталася аварія на підстанції транспортна, яка, власне, і забезпечує світлом місто та порт. Мер Чорноморська зазначив, що це вже звична справа, адже електромережа перебуває на балансі одеської філії ДТЕК. Выбило свет в городе, это становится уже панацеей, то есть постоянно выбивает. Да, сети старые, ну старые сети. Мы, ну я как мэр, я думаю, что люди, мы надеемся, что вот сейчас тянут новые кабеля и поменяет эту ситуацию, потому что мы идем в зиму. И на сегодняшний день я как мэр города, я звоню в эти все подстанции на дежурную часть, и никто не может дать ответа. Нагадаю, що 20 вересня така доля спіткала й Одесу. На цілий світловий день припинилося електропостачання до будинків у центрі та частині фонтану. Крім цього, без світла також сиділа й мерія. Це було пов'язано як з плановими вимкненнями, так і з аварією на лінії порт 123.